Всем привет! Сегодня будем готовить бомбезный коктейль. Мы подготовили очень много разных ништячков. И нам дуже цікаво, що з цього все вийде. Поехали! Друзья, ну наконец-то мы дождались этого. Сейчас мы будем пробовать наш эксперимент. Я знаю. Пахнет желейками, конфетками. Давай попробуем. Это реально так вкусно. Я так скажу. Алкоголь даже не чувствуется. Да. Але тонкі нотки, смаку все це запіє. Так, ось це. І запах, і смак. Ребят, мені чесно понравився наш експеримент. Поэтому ви теж пробуйте, не стесняйтесь. А на рахунок цього коктейлю скажу. Річ достойна про кожного з нас. Да. Я починаю вже розуміти, що це один з кращих напоїв, який я куштував за останній час. Так що, шановні. Куштуйте, пробуйте.